Таризація Криму це проблема не лише України, це проблема регіональної та глобальної безпеки. Заявив прем'єр-міністр України Володимир Груйсман на зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Особливу увагу приділили проблемам прав людини на окупованому півострові. За словами глави уряду, Москва перейшла на новий рівень репресій. Тепер переслідує адвокатів кримсько-татарських лідерів. Крім того, Кремль перешкоджає я незалежному моніторингу ситуації з правами людини у Криму, зокрема блокує доступ міжнародних організацій, особливе занепокоєння за словами Володимира Гройсмана, викликає розвиток на півострові військової інфраструктури.